Марія Одокій продає продукти у невеликому магазині в центрі міста. Каже, про зміни до закону знає. Сама завжди користується маскою, має їх і для продажу. На випадок, якщо раптом хтось забув або загубив. Жінка каже, покупці здебільшого заходять у масках. Якщо вона відсутня, на зауваження реагують адекватно. Я якби стараюся, щоб не платити його. Якби такі умови створюю і завжди, ну, я не знаю, напевно, що ні. Не то, що напевно. Таки я би не хотіла платити ніякий штраф для людей, враховуючи їхні заробітні плати, і це дуже високі штрафи. Яніна Губа вважає збільшення покарання своєчасним. Каже, серед її знайомих є люди, які померли від ускладнень коронавірусної інфекції. Жінка завжди ходить у масці, користується антисептиком та уникає скупчень людей. Я так думаю, що це потрібно. Я думаю, що це, ну, напевне, зроблено для того, щоб люди схаменулися і вели себе так, як потрібно би було. Але я не хочу платити такі штрафи, я ходжу в масці, я законопослушна людина. Франківець Микола Тиханський новину про збільшення штрафів сприймає спокійно. Каже, завжди одягає маску і впевнений, що йому платити не доведеться. Високі суми штрафів вважає дієвими. Я думаю, що у нас в Україні просто немає контролюючих органів, які б мали це все контролювати. Дивіться зараз, скільки людей на вулиці, і так само магазини всі працюють. Ну, не знаю, чи це подія, але робити це потрібно, на мою думку. За словами заступника начальника головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області Остапа Білейчука, під час проведення рейдів від початку локдауну прикарпатські поліцейські виявили 192 порушення. Здебільшого це порушення маскового режиму. Також склали 15 протоколів на суб'єктів господарювання, які не дотримувались карантинних обмежень. Протягом проведення посилених карантинних заходів на території області поліція Прикарпаття постійно проводить роз'яснювальну та профілактичну роботу щодо дотримання цих заходів. Однак деякими суб'єктами господарювання не дотримуються цих заходів і всупереч постанові Кабінету міністрів України відчиняються та продовжують працювати. У зв'язку з цим поліцією Прикарпаття складаються протоколи та направляються до суду для прийняття рішення. Дані заклади закриваються. Наталія Олексієнко, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.